Вітаю всіх вас на каналі «Сім нот свята». З вами незмінно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 25 серпня, і сьогодні наші вітання линуть в село Раково Перечинського району для чудового хлопця Йобака Яника, якому саме сьогодні виповнюється прекрасні юні 15. Янику, твоя матуся хоче висловити тобі наступні теплі слова привітання. Вітаю тебе, мій найдорожчий у світі синочку. Знай, що для мене ти найкращий з найкращих у світі. Будь таким же добрим, зростай мужнім і сильним. І знай, що в житті треба бути наполегливим. Потрібно добиватися цілей і йти до мети, вибиваючи собі місце під сонцем. Так, така правда життя. Але ти обов'язково справишся, обов'язково, бо моя віра в тебе просто величезна. І я дам тобі всі сили на всі твої життєві перемоги. Твоя мама Іванна, братик Мирослав та бабка, тітка – найважливіші люди в твоєму житті. І вони щиро хочуть тобі найщасливішого життя. Так і буде, не сумнівайся. Головне – працювати над собою, вірити в себе. Вірних тобі друзів і міцного-міцного здоров'я, а все інше буде обов'язково, бо твої юні роки просто прекрасні. В ту мить, коли з'явився ти на світ, багатовіковий розтанув лід, і пролило сльозами щастя на землі. У світлі чистоти в твоїх очах любов моя долає біль і страх, і тануть наші тінь тривоги. Матінки в серці завжди отут. Мені тебе Господь подарував, щоб гідним чоловіком